Итак, приветствую вас, мои дорогие друзья, подписчики и гости моего YouTube-канала. У нас сегодня на обзорчике вот такая вот интересная медалька. Державная автомобильная инспекция 2012 року. Такая вот настольная медалька. Вот. У нас горд гладкий. Это нету. Вот. Футбол у Львові. То есть была присвячена данная медаль до Евро 2012, что проходит у нас в Украине. Была выпущена такая настольная медалька Державной автомобильной инспекции 2012 року. Кто ее выкарбовывал, я в интернете не нашел. Ось, я думаю, что какие-то выкарбовывались и выпускались какие-то приватные компании. Ось, ну, для і такі ось, влажу такі ось холдери, так що для колекціонерів, хто колекціонує медалі, така ось доволі цікава монетка. От, таким ось гарним малюнком у нас Державна автоінспекція. От, емблемою ДАІ на той час і автомобілем. Така ось гарна монетка. Зображенням там футбол і на Львів, футбол у Львові, лев, герб Львову і лев з м'ячем. Така ось прекрасна у нас кількість карбування, не що в інтернеті, всього лише 1100 штук. Так що для тих, хто колекціонує медалі, дуже цікава і інтересна річ. Зараз ми їм також кинемо на ваги. Ось у нас грами. Ну, віднімаємо холдер десь на грама 2, так що десь 18 грамів у нас ця медаль. В інтернеті знайшов, що вона у нас із цинку, по-моєму. Зараз я гляну. Сейчас, хвилиночку. Ось. Матеріал мідний нікельовий сплав, такі, які робляться монетки. Ось. Тираж 100 штук. От вага 16,5. У нас вага, ну, 20 ви вже забачили. Це я маю на увазі другу монетку, яку не знайшов таким же самим така ж сама настільна медаль ДАІ інтернет. Так що ось така ось медаль. Бачите, все, в принципі, схоже тільки. Тут у нас маячей службу Львів 2012 рік. Я так розумію, якась була випущена серія цих медалей. Тут футбол також 2012 року. Ось. Так що, хто колекціонує, дана медаль вже продана. Забрали мене неї. Ось. По ціні 55 гривень, можу сказати. Ось я їх не колекціоную, так що мені вона не цікава. Ну так, як гарненька медаль, чудова. Ось. Ну, я думаю, було відео цікаве. Більш про дану медаль нічого в інтернеті не знайшов, хто випускав. Ось. Ну, не Нацбанк, тому що немає ніяких штампів Нацбанку. Їхнім монетним двором. Так що, я думаю, якась приватна компанія випускала. Ось, і реалізовувала для любителів-колекціонерів.
На цьому будемо завершувати наше відео. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока.